У п'ятницю, 23 вересня, світ відзначав День серця. Про особливість цього дня у наступному відеосюжеті. Цього року тема Всесвітнього дня серця – «Один світ, один дім, одне серце». У всьому світі ця тема актуальна. Серцево-судинні захворювання – вбивця номер один. Вони є причиною понад 17 мільйонів смертей, тобто 29%, і третини інвалідності. Серцево-судинні захворювання – найпоширеніша причина смертності і в Україні, і в світі. Проте в українському суспільстві обізнаність щодо факторів ризику і смертності від них дуже низька. За останні 25 років в Україні втричі збільшилася кількість випадків серцево-судинних захворювань. Про це велася мова із лікарем-сенологом Галицької районної центральної лікарні Йосипом Штоним. На протязі цього року в декількох великих містах, це і в Києві, і в Донецьку, були так називаємо дні серця, де люди, лікарі значить, виходили на більш такі людні місця, розвертали свої палатки і виміряли безкоштовно, значить, артеріальний тиск, де вже люди з цікавістю підходили і, можливо, ходячи навіть зараз, працюючи, не знають, що в них є повищений тиск, а це якраз на певному етапі може привести до таких серцевих захворювань, як інфаркти, міокарда і так далі. І тому, шановні, якщо у вас виникають якісь проблеми, а ви просто не звертаєте увагу, тому що серце інколи воно само не починає боліти або віддає, в принципі, його захворювання може бути в початковій стадії, навіть зовсім людина може звертатися, що її болить чи спереді, чи ззаді, там, чи десь в ділянці нирки, значить, не звертає на це увагу. А це якраз може бути перше, яка поштовх для цього, що виникають серцеві судинні захворювання. І тому не займайтеся самолікуванням, а звертайтеся за кваліфікованою допомогою.